Мої вітання! Ви дивитесь програму «Тіп-топ новини». З вами Настя Вяткіна. Жили собі три пінгвіни. Дружили, гралися, сварилися. А потім з ними трапилось таке враження від вистави о 8-й вечір на Ковчезі, що пройшла в Харківському театрі юного глядача. Ділиться Настя Садома. Сьогодні тут приймає не просто гостей, а гарних друзів. Перший український театр для дітей та юнацтва. Вже багато років театр живе у Львові. А знаєте, де починалася його історія? У Харкові, у будинку, де зараз знаходиться наш улюблений ТЮЗ. Сьогодні перший український театр завітав на свою маленьку батьківщину. Спільно з Гьоте-інститутом в Україні він створив цікаву виставу о 8 вечора на Ковчезі і показує дітям у різних містах України. На театральній мові таку подорож називають турне. І чому ми ніяк не можемо не сваритися, а? Так мені ніяк не втямки. А треба з тимось зайнятися. Я теж поки нічого кращого не придумав. Мені нудно. Тут нічого не відбувається. Все-таки біле. Этот спектакль, как это наш совместный украинский-немецкий продукт, и очень успешный уже показывается полтора года в Львове, и я думаю, стоит и показать в других украинских городах. Это уже пятый год, где мы выступаем с этим спектаклем, и мы начали в Херсон, тогда Запорожье, Черкасы и Днепропетровск. Створити виставу і організувати турне допомагало багато небайдужих людей в Україні та Німеччині. Навіть така поважна установа, як Міністерство закордонних справ Німеччини. Харківський театр юного глядача став партнером цього чудового проєкту і з радістю прийняв гостей на своїй сцені. А ще запросив на виставу дітей, яким потрібна особлива увага та піклування дорослих. Скажіть, а хто сьогодні в зрительному залі? В зрительному залі сегодня дети, которые дружат с нашим театром, это дети с ограниченными возможностями, у которых очень добрые сердца и прекрасные души. Поэтому это наши друзья, которых мы сегодня пригласили посмотреть наших дорогих друзей из Львова. Вы знаете, особенно я с Богом не знакома, но знаю напевно, что дискутувати він не любит. Коли він щось вирішив, цього неможливо переконати по тілесу. Та й пізно вже дощ починається! Будь ласка, Владика, ми будемо чекати, ми багато тягнемо. Та ходить пригоди, скоренько мабуть речі. Мені вистава сподобалася. Хоча, як і всі глядачі, я дуже хвилювалася за долю головних героїв, друзів-пінгвінів. І дуже зраділа, що все закінчилося добре. А режисер вистави Юрій Месак розповів під час антракту, що п'єса о 8 вечора на Ковчезі має глибокий філософський зміст і навчає дітей, як правильно себе поводити у житті. Коли пінгвіни кажуть, чому ми не можемо не сваритися, я вважаю, що ця теза дуже важлива для, в принципі, нашого суспільства зараз, оскільки коли є біда в нас, так? Нам важливо не сваритися. Це раз. І друге, теж дуже важлива теза, яка дуже важлива і актуальна для от теперішнього, теперішньої ситуації. І, в принципі, завжди між людьми. Це пінгвіни, які посварилися, якщо ви зауважите, так? І один з них тримав парасолю. І один каже, нам, пінгвінам, треба триматися купи. Якщо в одного пінгвіна є парасоля, то неодмінно він поділиться цією парасолею з двома іншими. В такій дуже простій формі для дітей про важливі речі, про необхідність дружби, про необхідність здорової комунікації між людьми, про необхідність підтримувати одне одного і так далі. Нам, пінгвінам, треба триматися в гурті. Коли падає дощ, тільки в одного пінгвіна є парасоля, то очевидно, що він покличе двох інших пінгвінів. Та треба під парасолю. Як гарно ти сказав. Та бачите,
Вася! То ти що, ні? Це краплинки дощу. Ми просто хотіли поглянути, як ти тут. Настя Садома, тіп-топ новини. Сьогодні ми завітаємо у чарівний світ музики. До Харківської дитячої музичної школи номер 9. Як стають відомим співакам, дізнавалася журналіст Настя Садома. Чуєте? Це звучить музика. Вона тут завжди. Музика живе в цьому будинку. І називається він «Музична школа». До музичної школи номер 9 нас запросили на творчий вечір викладача вокалу Ольги Новікової. Вона працює в школі вже 10 років, підготувала багато талановитих співаків. І сьогодні учні Ольги Вікторовни співатимуть для свого вчителя. У супроводі доброго друга музичної школи молодіжного академічного симфонічного оркестру «Слобожанський». Десятирічна Софія – наймолодша учасниця концерту. Виступати з симфонічним оркестром їй довелося вперше. Ти по-правді хочеш бути дирижером? Ні. А ким ти хочеш бути? Певицей. Що для тебе музика? Саме важливе на світі. Ну, крім мами. Мама для мене важливіше. Марія Кіндратенко також навчається вокалу у педагога Ольги Новікової. І в свої 14 років має багато творчих перемог, серед яких фінал телевізійного шоу «Голос діти». Во-первых, это все благодаря моей преподавательнице Ольге Викторовне Новиковой, ну и тоже работе над собой. Со скольки лет ты поешь? Я пою с 4 лет. Я мечтаю стать известной артисткой, певицей, выступать на большой сцене, то есть быть в шоу-бизнесе, да. Вот, это самая главная мечта пока. Нужно слушать себя, нужно думать, нужно учиться, нужно заниматься. То есть это труд. Все, что, чего мы достигаем в жизни, это только благодаря труду. А какой вы самый маленький, ученик или ученица? Ох, у меня были маленькие 4 года, а старшенькие 90 лет. Почему школа называется имени Сокальского? Сокальский был музыкантом, который творил на Украине, который помогал как раз поднимать музыкальную культуру как в Харькове, так и по всей Украине. Это человек, который и писал музыку, и занимался улучшением, скажем, образования музыкального и детей, и взрослых. А директор музичної школи Володимир Козлов розповів, що проводити такі творчі вечори, як сьогодні, шкільна традиція, і гостину запросив нас на найближчі заходи.
Наша школа, ей уже скоро будет 50 лет. Достаточно взрослая школа. Как мы сегодня видим на концерте, результаты впечатляют, правда? Вот, это один из концертов. Через 2 недели будет еще серия концертов. Приходите, послушайте. Будут, кроме вокалистов, играть пианисты, скрипачи, духовики играть. Вот, это у нас очень хорошая традиция, давать возможность нашим ученикам выступать с таким оркестром хорошим. Настя Садома, Тип-Топ новини. А зараз ми запрошуємо вас до лялькового театру. Але не на вистав, а на день народження. Подробиці у наступному сюжеті. Ви знаєте, що у ляльок у ляльковому театрі є власний будинок? Тут вони живуть і відпочивають, коли не грають у виставах. А ще запрошують у гості друзів. Наприклад, для того, щоб поздоровити з днем народження. Как у вас много собралось! Ко мне никогда не приходит столько друзей! Ну, а давайте с вами знакомиться. Вы у меня узнали, кто я? Да, Буратино. Да, я Буратино. Матвей, я поздравляю тебя с днем рождения. А вы хотите еще познакомиться с моими друзьями? Да. Да. Імениннику Матвію Ковалю виповнилося 4 роки. З днем народження його поздоровили Буратино, Мальвіна, Карлсон. Ребята, а скажите, а вы смотрите на небо, на звезды? Да. А когда звезда падает, что вы делаете? Мы ее ловим. Ловите? Желание загадывать. Еще нужно желание загадывать. Потому что я слышал, что сегодня у кого-то день рождения. У Матвея. У Матвея. А порося-музыкант навіть заспевала для именинника. Давайте-ка день рожденскую песенку споем все вместе. Давайте. 3-4. С днем рождения, Матвей! С днем рождения, Матвей! С днем рождения, поздравляем! С днем рождения, Хрю-Хрю! С днем рождения, тебя, Матвей! От всех всех кукол, которые здесь живут! Сьогодні в мене все. З вами була Настя Вяткіна і програма Тіп-Топ новини. Більше новин на нашому каналі в Ютубі TV Тіп-Топ News. На цьому ми з вами прощаємось. Побачимо за тиждень. Бувайте! Програма виходить за підтримки Харківського театру для дітей та юнацтва.